Асфальту практично немає, яма на ямі. Жахливий стан дороги – перше, що вражає у селі Монастирець, що на Хущині. Дороги, ну, видите самі, машини взагалі в такому стані, що два дні робимо, два дні на ремонті. Ми платимо податки, правильно? За бензин, там, по-моєму, 10% чи скільки йде. Тож їжджу пів Закарпатської області, ну, кожен день зустрічаюся з ямами. Допустимо, ми тепер на селому пункті Монастирець. Ну, як тут їздити? Ви ж самі тут їхали. Все в ямах, машина б'ється. Тамтешні кажуть, дороги розбили лісовози, та й не ремонтували їх багато років. Люди біля своїх хат періодично підсипають камінням з річки, але це ситуацію кардинально не змінює. Такі дороги у нас це, що треба трактора якогось, танка вийшов. Бо машина не пійде легкова, яка гікотує у нас. Може тому 10 років, як ремонтували. Тобто хто ремонтує дороги? Село дотаційне. Грошей у місцевій скарбничці на ремонт дороги немає. Зверталися, хоча у них ото на балансі ця центральні дороги. Коштів немає. Обіцяють, що буде, будемо дивитися. Погана дорога – далеко не єдина проблема у селі. Стовпи дерев'яні у жахливому стані, їх потрібно замінити. Неодноразово звернення було. 66 дворогосподарств, майже 2 тисячі населення, 90% з яких на заробітках. У селі залишилися в основному жінки, діти та літні люди. Тепер життя трудне. І пенсії малі, і роботи не є, і ходимо куди, як можна. Не є підприємства ніякого. Кроме школи. Виживання в нас проходить в основному за рахунок того, що майже всі працюють тепер рокосово, горінчево. Все населення, чоловіче населення виїжджає на заробітки за кордон. Ось так і виживаємо. Які підприємства? Жодних підприємств немає. Одним словом, село депресивне. Люди кажуть, найстрашніше не бачать перспектив.